Кохання, любов. Ти – моє справжнє кохання. Кохати, любити. Я тебе кохаю, я тебе люблю. Коханий, кохана. Моя кохана найгарніша в світі. День Святого Валентина. День закоханих. Вітаю з Днем Святого Валентина. Валентинка. Мені подарували валентинку. Закохатися. Я закохався. Я закохалася. Бути закоханим. Я закоханий. Я закохана. Зустрічатися. Ми зустрічаємося вже 3 роки. Побачення. Мене запросили на побачення. Заручини. Заручини відбудуться за тиждень. Зробити пропозицію. Він зробив їй пропозицію. Пропозиція. Пропозиція була звичайною. Обручка. Він подарував їй обручку. Весільна сукня. Її весільна сукня була незвичайною. Одружитися, побратися. Вони побралися 5 років тому. Пара. Вони чудова пара. Подружжя. Тепер ми подружжя. Молодята. Молодята дуже щасливі. Хлопець, дівчина. Вчора я познайомилася з його дівчиною. Чоловік, дружина. Я оголошую вас чоловіком і дружиною. Шлюбна обітниця. Він промовив обітницю. Поцілунок. Це був мій перший поцілунок. Цілувати, поцілувати, цілуватися. Тепер ви можете поцілувати наречену. Медовий місяць. Ми проведемо медовий місяць за кордоном. Обіймати, обійматися. Я люблю обійматися. Обійми. Я люблю обійми. Дівич вечір. Дівич вечір був чудовим. Парубоцький вечір. Вони не влаштовували парубоцький вечір. Кохання з першого погляду.
Це було кохання з першого погляду. Стосунки. Я шукаю серйозні стосунки. Неодружений. Неодружена. Ви неодружені? Одружений. Одружена. Я одружена.